цензурою. Мене звати Любов Данча. Як завжди у цій порі спілкуємося з вами. Телефонуйте до нас за номером телефону 096 11 40 011. І що понеділка, середи і п'ятниці чекаємо саме на ваші дзвіночки. Нові правила паркування покликані ліквідувати стихійну парковку та проблеми, пов'язані з нею. А саме, дозволяють штрафувати без присутності водія. Водночас законодавці зобов'язали використовувати паски безпеки як водіїв, так і пасажирів. Ще й обіцяють підняти штрафи, якщо не будуть виконувати цього. Про це все сьогодні говоримо і не тільки у проєкті «Без цензури». Тема розмови – чи змінять ситуацію на дорогах автомобільні закони. Долучайтеся до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. Сьогодні гість нашої студії – начальник управління патрульної поліції в Рівненській області Сергій Мерчук. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії. На сторінці телеканалу «Рівне-1» в соціальній мережі Facebook ми запитуємо таке. Чи стане автомобільне Рівне безпечніше з новими законами? Наразі результати голосування такі, ви їх можете побачити у себе на екранах. 35% вважає, що так, і 65% – що ні. Чомусь більшість вважає, що не стане краще. Долучайтеся ви також до голосування, яке триватиме впродовж нашого ефіру, а також до нашої розмови за номером телефону 096 11 40 011. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі. Тема розмови – чи змінять ситуацію на дорогах нові автомобільні закони. Пане Сергію, будемо розпочинати. Зміни у законодавстві, так, щодо паркування та ременів безпеки. Чи вплине це на зменшення жертв ДТП і, власне, впорядкування руху у місті? Знаєте, безпосередньо нашою роботою є виїзд на дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, з загиблими, на жаль. І коли ти приїжджаєш на місце події і розумієш, що пасок безпеки міг врятувати життя людини, молодої в більшості людини, ну, тоді просто питання це не задається. Я однозначно завжди пристебаюся в автомобілі. Просто елементарний рух рятує твоє життя. Я надивився на ці жахливі сценарії, коли людина просто вилітала з лобового скла, коли вона головою уходила в стійку в автомобіля, в руль, ламала собі повністю голову, челюсті. І, на жаль, коли переїжджають родичі і бачать цю картину, а знову ж таки, єдиний рух міг це врятувати, то питання не стоїть в тому, чи потрібно штрафувати водіїв, які не пристебаються їхніх пасажирів, чи не потрібно. Так? Тому краще переконати водіїв і пасажирів в тому, що ти, ну, просто це рятує твоє життя. Коли ти навіть добросовісний водій за кермом, можливо, є не такі добросовісні, які їдуть по ліву чи на зустрічну смугу від тебе. Давайте перейдемо трошки до паркування. Наскільки ця тема є болючою, можна сказати, для Рівного? Тема є надзвичайно болючою для нашого міста, з вузькими вуличками, з не такою, можливо, хорошою розвинутою інфраструктурою, як в інших містах. Так? І я надіюсь, як ви спочатку казали, чи вплине це на безпеку, ну 100% вплине це на комфорт. Тому що чому водії тролейбусів, маршрутних транспортних засобів, а в першу чергу ж пасажири цих даних транспортних засобів, мають терпіти ці незручності, стояти в пробках, коли просто водій пішов там стандартні відмазки в аптеку, в магазин, відвів дитя в школу, але запаркувався з порушенням і, на жаль, ціла вулиця стоїть. Тому однозначно ми вже чекали давно цих змін, і однозначно це покращить рух в місті Рівному, я думаю, і в інших містах. Звичайно, ми чекаємо технічних засобів для фіксації даних правопорушень, оскільки ми не можемо без фіксації на технічний засіб цього правопорушення складати постанову. Так, дійсно, ми зможемо штрафувати водіїв без їхньої присутності, бо зараз всі досить хитрі водії лишили, стоять збоку, дивляться, коли ми поїдемо. Так? Не завжди вистачає евакуаторів, точніше, їх зараз вони фактично відсутні, вони є тільки в таких досить великих принципових ситуаціях. Я надіюся, з часом ця ситуація також виправиться і, відповідно, до змін, які були внесені Кодекс України про адмінні правопорушення, ми будемо повністю повноцінно діяти. Скільки становить взагалі штраф за паркування не визначеному місці? 255 гривень. Тобто він не збільшується, правильно? Ні, він не збільшується, наскільки мені відомо, але все ж виходить, що якщо ми будемо евакуювати транспортний засіб, то водію доведеться сплатити перше – штраф, друге – прості на парковці, і третє – це послуги евакуатора. Вони є не досить
Ну, тобто такий комплекс і назбирається та, кругленька сума, звичайно, можна сказати, звичайно. А за пасок безпеки штраф порядку 850 гривень, на даний момент 51 гривня. Ну, власне, я так бачу, що це має зрости від 51 до 850 так. гривень, так? І якщо водій сам не пристебнутий, пасажир не пристебнутий, і навіть якщо пасажири не пристебнуті так. ззаді. Правильно я так, розумію? Так, звичайно. Я колись, ну, півтора роки тому був в Сполучених Штатах, і рефлекторно сів на задню сідушку, не присіднувся, і таксист мене запитав, тебе запитайте, ну, перекладача, запитайте, чи в нього є $1000, для чого? Що ну, сказати? Бо він не пристебнутий. Так само і штрафи в європейських країнах, то починають від 150 євро. Я мандрував Європу, і я це досить добре знаю, мене не штрафували. Ну, є певні правила, відповідно, які громадяни дотримуються і знають, що так. не можна їх порушувати. І, власне, бережуть своє здоров'я. Наразі у нас є дзвіночок. Давайте слухаємо. Доброго вечора. Ви в ефірі. Скажіть, як вас звати? Звідки ви? Доброго вечора. Доброго мене звати Галина, місто Рівне. Оце хотіла вас запитати, до яких тепер буде площа перемоги парковочним місцем? Тому що їдуть патрульні, вони не звертають уваги, а вся площа перемоги завжди заставлена автомобілями. Не можна пройти, не дають дороги, їдуть маршрутки, їдуть таксі, всі їдуть прямо на тебе і де хоч дівайся, по тротуару. Ми зрозуміли, пані Галино, дякуємо за запитання. Пане якраз Сергій, у нас є відповісти? Прекрасна нагода спробувати навести порядок. Я не буду стверджувати і давати великі обіцянки, але все ж спробувати навести порядок. Коли, знову ж таки, наголошу, надійдуть до нас технічні засоби, в обов'язковому порядку в піші патрульні будуть максимально, особливо в центральній частині міста, працювати саме по парковках. І досить принципово, тому що всі їдуть на базар, всі, більшість працюють в якихось бізнес центрах в центрі, і тому потрібно буде там більш плотніше те, якби працювати, і ми будемо на це робити. Тому, я думаю, найближчим часом будемо виправляти цю ситуацію. Власне, про паркування в центрі міста давайте вже поговоримо на День прапора. Так, я думаю, що інцидент знають наші глядачі, і чули, і ви згадаєте, як вирішили ситуацію з правопорушниками. Так, начальник ГУНП і міський голова припаркувалися, власне, на Майдані Незалежності. Ні, неправильно. Ні, неправильно. Не вони припаркувалися, їхні водії припаркувалися. Як вирішили вони добру ситуацію? Я можу, ну, відверто це сказати, ми притягнули до адміністративної відповідальності водіїв даних транспортних засобів. Чому я наголошую, що саме не міський голова і начальник ГУНП, тому що водії, бо ми складали їхні матеріали. Так. І склали звичайне адміністративне правопорушення. Ми просто не поділяємо людей на якісь категорії, тому що відповідно статті 24 Конституції України всі громадяни рівні перед законом. Тому і їх ділити, як для нас, це було би неправильно. Тому ми склали, як всі інші 80 тисяч порушників, на яких ми склали подібні адмінматеріали, вони також сплатили. 70 тисяч порушників – це за який період? Це з початку 2016 року, з 19 квітня, як ми заступили патрулювати нашу вулицю. Це тільки по лінії ПДР. Чимало у вас порушників. У нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Ліля. Так, пані Ліля. Вчора намельника активісти пікетували... Я перепрошую, можна трошки голосніше, бо вас погано чути? Повторіть, будь ласка, ще раз запитання. Вчора намельника активісти пікетували в аптеці, в якій, ймовірно, продають наркотики. Або психотропні ліки. Речовин. Скажіть, будь ласка, чи якось притягнуті працівники або власники цієї аптеки до якоїсь відповідальності? Дякуємо вам за дзвіночок. Чи відома вам ситуація? Знаєте, ситуація відома. Патрульні, наскільки мені відомо, приїжджали. Але якщо тут присутні ознаки кримінального правопорушення, цим профільно має займатися відділ, який за це відповідає. А саме відділ в головному управлінні, відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Так, я думаю, варто задати це питання до них. Але наскільки мені відомо, акція пройшла, я думаю, і власники, і покупці, та якби, недобросовісні, з цього зроблять певні висновки. Будемо сподіватися, звичайно, на краще. Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студії 096-11-40-011. Також долучайтеся до голосування, яке триває у нас на сторінці телеканалу «Рівне 1» в соціальній мережі Facebook. Запитуємо ми таке, чи стане автомобільне Рівне безпечнішим за новими законами. Так або ні, можете віддати свій голос. Розмовляємо ми сьогодні про паркування і ремені безпеки. Пане Сергію, обмеження руху транспорту на Соборній. Як ви відноситесь до такого? Була петиція на сайті Рівненської міської ради, тобто громадянин просить обмежити рух транспорту, я так розумію, для всіх автомобілів, крім громадського. Якби. Угу. Чи варто, чи не варто, чи полегшиться, ну, власне, сам рух головної вулицею міста?
Я з повагою ставлюсь до думки кожного мешканця міста Рівного. До 2016-2019 я не був жителем, я не знав так до кінця цих проблем, але в першу чергу, коли ми тільки почали працювати, до нас міський голова звернувся, чи ми наведемо порядок, коли знімуть знаки обмеження руху в центральній частині міста. Звичайно, ми погодилися, і це було б неправильно, оскільки більшість водіїв навіть не дотримувалися цього, і прийшлося б штрафувати всіх. На даний момент знаків обмеження немає, і я не бачу в тому великих проблем. Таку петицію можуть подавати люди, які в час пік, можливо, і зі мною погодяться більшість водіїв, не їздять вулицею Степана Бандери, вулицею князя Романа, тобто вони є вузькими, і там постійно є пробки. В центрі міста, як таких великих пробок немає. Можливо, не хочеться нарікати там на Київ, де я раніше працював, отам дійсно пробки. Я не хочу, щоб наше місто доводилось до цього, але все ж, якщо ми заборонимо в'їзд в центральну частину міста, для водіїв це буде і інших транспортних засобів, це буде максимально незручно, і це виникнуть дуже великі незручності. Тому я дуже проти саме закриття в'їзду центральної вулиці міста. Ну, нам до Києва ще, власне, далеко, але наразі в нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати? Добрий вечір, Сергій з Рівного. Добрий так, вечір. Пане Сергію, ми вас слухаємо. Ставте ваше запитання, або висловлюйте вашу думку. Хочу запитати, я продав автомобіль по генеральному дорученню. Якщо зараз його спіймають за неправильне паркування, то будуть виписувати на власника автомобіля без присутності водія. Так, звичайно. Якщо у мене таких 10 автомобілів проданих по генеральному дорученню за 10 років, будуть штрафи приходити на мене? Так, звичайно. Ви маєте на увазі, як можна, можливо, цього уникнути, чи що робити в даній ситуації, так пане Сергію? Може, я можу прийти в сервісний центр і написати заяву, чи що, що я не є власником вже цих автомобілів, але юридично я власник, бо машини їздять по генеральному дорученню. Ми зрозуміли. І штрафи будуть приходити на мене. Так, звичайно. Пане Сергію, можливо, якщо у вас є можливість побути на лінії, виникне ще запитання. Якби ж у вас більше немає запитань, то пан Сергій зараз спробує також відповісти. Так, я зрозумів відповідь. Ну, ще раніше, коли ГАІ працювало, сервісний центр був спільним підрозділом разом з ГАІ. Зараз МРЕО, в народі називаємо ГАІ. МРЕО сервісний центр знаходиться окремо від нас. Це інший структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ, і варто для них задати запитання. Але дійсно так, якщо ви є власником 10 транспортних засобів, саме на вас ці транспортні засоби, вони вас належить, дійсно, штрафи будуть приходити на вас, і ви будете їх сплачувати. Але верховенство права ніхто в Україні не відміняв, тому кожен незгідний з цим порушенням, з цим штрафом, може звернутися до суду і його там оскаржувати. Але він має бути готовий до того, що туди прийдуть наші юристи, і вони будуть так же само відстоювати нашу позицію. Тому що ми не знаємо, чи ви продали цей автомобіль, чи ви просто позичили його другу і так далі. Тому ви, власник автомобіля, ви маєте за нього відповідати. Відповідно до автомобілів, які на іноземній реєстрації, за них будуть відповідати особи, які везли дані транспортні засоби на територію України. На них будуть приходити штрафи, платіжки і так далі. Пане Сергію, чи отримали ви вичерпну відповідь? Ні, не витримав. А як мені уникнути цієї відповідальності? Я думаю, вам варто звернутися в сервісний центр на Вербовій і запитати. І що, подати машини в арешт? Ні, запитати, як вам уникнути даної ситуації. Познімати їх з власної реєстрації. Я думаю, вони ці нюанси мали би знати. Ну, тобто відповіді на це запитання немає, правильно? Я вам ще раз наголошую, варто звернутися в сервісний центр, тому що вони є профільною структурою. Розумієте, якщо мені прийде постанова, я безробітний, в мене нема фінансів, я юридично не вивчений, щоб подавати позовні заяви в суд. Це все треба оплачувати. Хто мені це все має компенсувати, якщо не я був за кермом? Ну, я думаю, коли ви продали 10 транспортних засобів, у вас мали би кошти бути сплатити ці постанови. Ну, це моя особиста думка, але все ж вам варто правильно звернутися в профільні. Це ваша особиста думка. Я можу внести 5 вам копій, 5 москвичів. Ви рахуєте, що я шикарно живу? Ні, я не пане Сергію, ми не знаємо, як ми живемо, як ви живете. Дякуємо вам за дзвіночок і, власне, послухайтесь поради пана Сергія Марчука, звернутися все-таки на Вербову сервісний центр. Можливо, вам фахівці спробують допомогти вирішити вашу ситуацію, ну, якби, і щоб ви не сплачували штрафи. Нагадую, для глядачів, які тільки долучилися до нашого ефіру, що працюємо в прямому ефірі, номер телефону у студії 096 11 40 011. Чекаємо на ваші дзвіночки. Пане Сергію, власне, під голосуванням, яке нас триває зараз на сторінці телеканалу «Рівне-1» в соціальній мережі,
мережі Фейсбук, наші телеглядачі запитували. Цікаво, а де паркуватися, де є парковки у нашому місті? Так, це досить, знову ж таки, болюча тема, але все ж парковки є. Не завжди добросовісні водії хочуть запаркуватися там, де дійсно зручно. Ніхто, ну, точніше, більшість знають про парковку на 16 липня, безкоштовну парковку, де завжди є досить багато місця або інші парковки по місті, але все ж краще водію поїхати під знак далі на 16 липня, я умовно говорю тільки про одну вулицю, на 16 липня далі, і поставити її під знаком, тому що зручніше вийти до ресторану, до торгового центру і так далі. Ну, скажімо, біля торгового центру «Екватор» більш простіше, але все ж водії, знову ж таки, паркуються на місцях для інвалідів, біля виїзду на поворотах і так далі. Чому ж я завжди намагаюся запаркуватися без порушень правил дорожнього руху і завжди знаходжу вихід особисто. Хоча не завжди це є можливість, коли я виконую службові обов'язки, я вимушений паркуватися з порушенням. У нас є наступний дзвіночок, давайте слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вас звати, звідки ви? Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Мене звати Віталій з Острога. Так, пане Віталію, ми вас... У мене конкретна ситуація, я хочу отримати конкретну відповідь. Я був припаркувався біля те подібне перехрестя, переді мною була машина. Які, ну я не знаю, поліцейський говорить, нема різниці. Минають цю машину, яка переді мною, підходять до мене і запитують у мене документи. Я запитав, чи я щось порушив з учасників руху. Відповідь була негативна, що я нікому не заважаю. Я запитав, а чому ж тоді до мене прийшли? Мені сказали, що ви порушили правила дорожнього руху. І після цього почалося, ну, зовсім не дуже цікава розмова. Я попросив, щоб була відеофіксація. В цей час підходить інший, другий поліцейський, який був з ним, здоровається з чоловіком, який був у машині. Машина їде. Та машина, яка стояла переді мною, я стояв за цією машиною. Ця ситуація відбувалася в місті Рівному? Чекався, коли буде. Просив, щоб мені дали можливість адвоката попросити. Сказали, що вже пишеться протокол був написаний. І я, як, чи це у всіх, так, чи це тільки у мене, але та копія протоколу, яку дали мені, не читається. Тому що я взяв, зробив копію, найякіснішу копію з того протокола, і подав в суд. Суд мені відмовив на основі того, що не читається протокол. Не витребував, я підійшов, після цього я написав скаргу начальнику на Острозької поліції. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, це в Рівному було чи в Острозі? Ні, це в Острозі. Начальнику написав поліції. Мені прийшла відповідь негативна. Я потім, коли мені прийшла відмова з суду, з цієї відмови пішов до нього. А він мені заявив дуже просто. Після того, як я переглянув відео, розглядати вашу скаргу не було потреби. Я хочу запитати, чи зобов'язаний начальник нашої Острозької поліції розглянути мою скаргу, чи відмовляти мені в тому задоволенні моєї скарги, по тому, що він побачив по відео. Ну, відео не було того, що було спочатку, а тільки те, що продовжилось потім. І я хотів би попросити вас, щоб ви, якщо немає коштів, я особисто для наших острозьких поліцейських закуплю копірку, яку вони зможуть підкладати, щоб другий екземпляр був читаємий, щоб люди могли... Ми зрозуміли, пане Віталію, за дзвіночок. Пане Віталію, дякуємо за дзвіночок. Послухайте, будь ласка, відповідь. Пан Сергій спробує відповісти, якщо власне зможете, чи зрозуміли, що пан Віталій мав на увазі. На жаль, чи на щастя, місто Остріг не є в межах компетенції нашої відповідальності. На даному відрізку дороги і в місті відповідають за безпеку дорожнього руху групи швидкого реагування Острозького району відділу поліції. І кожна посадова особа зобов'язана надати відповідь, коли до неї письмово звернулися або прийшли у приймальний день громадянину.
так, якщо громадянин усно звернувся з запитанням, йому надали відповідь, але, можливо, його це не влаштувало, він, знову ж таки, мав право оскаржувати цю справу в суді. Знову ж, я об'єктивно зараз не можу оцінити дані, чи дійсно не читалася ця постанова, чи ще якісь, можливо, були якісь чинники, але все ж, я знову наголошу на тому, що верховенство права ніхто не відміняв, і кожен громадянин може звернутися до суду і оскаржувати дії поліції і саме винесення постанови в цьому випадку також. Велика кількість ДТП у нас на дорогах. Як цього уникнути? Які основні причини? Ну, основною причиною, як з цього, з мого такого не досить великого, можливо, досвіду роботи в правоохоронних органах, це є, звичайно, дотримання правил швидкості. Так? Люди звикли, що зараз ми останні 4 роки не маємо можливості фіксувати дані порушення, саме основне таке порушення, яке призводить до загибелі громадян, хоча і рівень смертності, цього не можна робити, грати на якоюсь статистикою з попередніми роками, але все ж він впав. Так? Якщо порівнювати з іншими, то він був набагато більший, в цьому році він є менший. Але все ж, в першу чергу, це швидкість. Швидкість під час руху, особа засинає, вона не встигає відреагувати на пішоходів, які виходять на дорогу, хоча вони, можливо, також порушують правила дорожнього руху. Вона не встигає маневрувати, або коли вже маневрує, не встигає впоратися з керуванням транспортного засобу. І, на жаль, я думаю, вже з часом даними метроками ми зможемо вимірювати не тільки там відстань порушення стоячого транспортного засобу, а й швидкісний режим, і ми зможемо притягувати осіб, і вони будуть боятися хоча б через копійку донести оцю правоту, що зобов'язаний йти зберегти не тільки своє життя, а й переживати за інших. Тому в більшій мірі дотримуватися швидкісного режиму. Це в першу чергу. Інша річ – це кермування в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння. Я хотів би сказати про те, що з початку нашої роботи за 2,5 роки фактично ми притягнули до відповідальності 3200 водіїв в стані наркотичного і алкогольного сп'яніння. Можете уявити, яка це кількість. Після того, коли збільшили штрафи за керування, вони нічого не змінили. Стало тільки більше водіїв. Просто зараз збільшилась кількість екіпажів, і фактично за кожну зміну, це 12 годин, ми ловимо від 3, менше не буває фактично, і до 8 чоловік. Ну, можете уявити, і люди так нехтують і своїм життям, здоров'ям, і навколишніми, але, ну, я думаю, з часом все-таки криміналізують дане правопорушення, і відповідальність за це буде набагато більше. Побачимо згодом, наразі слухаємо наступного нашого глядача. Доброго вечора, ви в ефірі, скажіть, як вас звати, звідки ви? Добрий вечір, мене звати Василь, я з міста Рівного. Так, пане Василь. У мене таке питання до Сергія. Пана Сергія, так? Пана Сергія, так. Да. Я мешкаю в місті Рівному в районі 12-ї школи і нещодавно забирав дитину із дитсадочка. І коли переходите дорогу, у нас тут пішохідна зона на Орлова, так звані дрифтери на БМВ на литовських номерах просто летіли по вулиці зі швидкістю 70 кілометрів, певно, що є. От. І що створили дуже небезпечну ситуацію для дітей. От, і таке враження, не дай Бог, десь дитина перебігала би там дорогу, то, напевно, би збила би 100%. І питання до Сергія, чи ведеться боротьба з такими дрифтерами, які просто, ну, не їздять, а літають між собою, якісь змагання влаштовують там, чи що. Ну, пане Василю, ми вас зрозуміли, дякуємо. Тобто, дякую. Як не вести лад з дрифтерами, яка ситуація, чи, власне, щось вже вирішили. Я зрозуміла, дякуємо. Досить потрібне запитання. Я думаю, зі мною багато слухачів зараз погодяться і водіїв. Перепрошую на такий, можливо, порівняння, але все ж не проблема в самому автомобілі, так? Проблема, перепрошую, в прокладці між рулем і сидінням, хто сидить і хто керує, як він до цього ставиться. Звичайно, з дрифтерами так званими ми боремося, і я думаю, ви були свідками цього, які події відбувалися постійно на вулиці Дубинській, як дані особи, нехтуючи правами інших громадян, перекривали Київ-Чоп біля Сокару, як дрифтували і не давали відпочивати жителям вулиці Макарова в районі екватора, і ми, звичайно, постійно намагаємося зробити якісь їм фактично вставляти палки в колеса, так, але все ж не ми їх заставляємо робити правопорушення, вони самі їх роблять, тобто наражаючи наших громадян так. на безпеку. Я би хотів звернутися до громадян однозначно, коли вони створюють аварійні ситуації, наприклад, не дай Боже, мало не збивають дитину, фіксувати номерний знак даного порушника і повідомляти на лінію 102, щоб ми пізніше могли б відреагувати
в пам'яті патрульного все ж відіб'ється, що даний водій недобросовісний і його можна притягувати до відповідальності, а не відповідно відпускати. Існує така статистика, що водії на так званих бляхах шибайгували. Так? Ну, насправді, я би хотів розвіяти цю статистику. Звичайно, дорожньо-транспортних пригод за участю цих транспортних засобів досить багато, але все ж, якщо взяти тисячу простих автомобілів, то в місті Рівному їх є, наприклад, 300 бляхарів, 700 наших автомобілів на нашій реєстрації. І, відповідно, наших транспортних засобів набагато більше потрапляє в дорожньо-транспортні пригоди. Але ці транспортні засоби з цих 300 кількість набагато є більшою, коли вони саме попадають в бляхарі. Тому хотілося б звернутися до цих водіїв, які поки що уникають адміністративної відповідальності, бути більш добросовіснішими. Або... Пане Сергію, ми зрозуміли, бути більш добросовіснішими. Тому що це накипіло, чесне слово. Я вже не тільки мені одному. Я зрозуміла. Я вам дякую за розмову і змістовне все-таки спілкування. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили, чи змінять ситуацію на дорогах нові автомобільні закони. Сьогодні у нас у студії був начальник управління патрульної поліції в Рівненській області Сергій Мерчук. Наразі результати голосування такі. Запитували ми, чи стане автомобільне Рівне безпечнішим з новими законами. Наразі результати голосування такі. 38% вважає, що стане, і 62% що ні. Тобто більш песимістично налаштовані наші глядачі. Нагадую також, що з 1 жовтня програма «Без цензури» змінює свій час, тому тепер долучайтеся до нашої розмови о 19:30. Будемо чекати на ваші дзвіночки. Мене звати Любов Данча і залишайтесь обов'язково на першому місцевому.